Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, а також любителі колекціонування, нумізмати. У нас сьогодні на огляді українська монета, тому по-українськи. Монета ювілейна України, перший пуск ракети-носія Зеніт 3SL. Так, ось у нас такий загальний вигляд монетки. Що можна сказати про монетку? Про монетку. Дата введення 19.09.2019 року. Серія Україна космічна. Номінал 5 гривень. Роздрібна ціна у нас 51 гривня. Так вона і в Ощадбанку коштувала. Тираж дуже великий, 40 тисяч. Діаметр 35, вага 16,54. Якість карбування, спеціальний антициркулейтед. Гурт рифлений, матеріал Нейзельперг. Ось така ось у нас чудова монетка. І зараз коротко про чому ж присвячена дана монетка. Монетка присвячена важливому етапу в історії розвитку вітчизняного та міжнародного ракетобудування. Першому пуску ракети-носія «Зеніт-3СЛ». Розробка КБ «Південний виробник Південмаш». З плавучої платформи «Одіссей», який відбувся 28 березня 1999 року і успішно продемонстрував пускові можливості ракетно-космічного комплексу «Морський старт». А що у нас є тут? Надпис «Морський старт». Програма «Морський старт». Так, програма «Морський старт» – один із найцікавіших і революційних міжнародних космічних проєктів кінця ХХ століття, який вперше реалізував ідею використання морської платформи для здійснення космічного запуску із екваторії реальної зони. Це дає змогу максимально використовувати ефект обертання Землі та виводити на орбіту вантаж більшої маси з меншим затратом палива. Унікальний ракетоносій «Зеніт-3СЛ» полягала в її екологічній чистоті, що є на сьогодні надзвичайно важливим. Ось таку наші українці видумали ракету, яка є екологічно чистим. Так, по монетки. Що ж нас тут зараз розберемо, що ж нас тут зображено. На аверсі монети розміщений угорі малий державний герб України, під яким напис «Україна». У центрі стилізована композиція, що символізує запуск ракети носія «Зеніт-3СЛ». Униз напис «Номінал 5 гривень». Та рік карбування монети 2019 року. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України у нази праворуч. Все мінімалістично, але дуже гарно зображена планета Земля. Ось. І, так розумію, запущений наш зеніт. Ось. Що у нас зображено на реверсі монети? Да. На дзеркальному тлі розміщено стилізоване зображення плавучої платформи. Ліворуч від якої корабель. Корабель. По колу напис «Програма «Морський старт» угорі та перший пуск ракети носія «Зеніт 3SL» унизу. Ось така ось деталізовано у нас зображення. Дуже таке чудове. Дуже гарне. Даже на ракеті у нас видно напис. Косуватись не хоче. Ось така ось у нас пускова установка. Ось. Так, художник Тарас Володимир, Харук Олександр, Харук Сергій, скульптор Дем'яненко Володимир, програмне моделювання Андрій Віталій.
Дріяно Віталій, вибачаюсь. Така чудова, гарненька, як на мій вигляд. Повинна бути популярна серед колекціонерів не тільки нумізматів, а також колекціонерів космічної тематики, марок, значків. І все. Кожен захоче мати в себе в колекції дану монетку, що присвячена нас космосу. Так що ціна цієї монетки не повинна доходити десь до 100 гривень, я так думаю. Бо аудиторія, яка хоче, захоче її замати, не тільки нумізмати, повторюсь, але ще й колекціонери космічної тематики. Так що, хто бажає придбати, в мене є ще одна, пишіть в коментарях. Не забуваємо поставити лайки. Ось. Підписатись на канал, буде ще багато цікавих відео з монетками, також царськими монетками, російськими монетками, різними монетами. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей на моєму YouTube каналі. О, вибачте, забувся зовсім. У нас же ж стандартна ще праця не пройшла. Ми ж завжди замірюємо монетку на вагах. Зараз ми її заважимо на вагах. У нас 16,54, враховуючи капсулу, 20,15. Так що я думаю, що капсула, як завжди, у нас 4 грама десь буде. Ось, так що я думаю, все в нас сходиться. Монетку ні в якому випадку відкривати не можна. Піде окислення. Тим паче чіпати голими руками. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Всім пока. Бувайте.